Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні понеділок, 28 червня. Україна святкує День Конституції. Основному закону країни – 25. То щиро вітаємо вас із цим особливим святом. Як святкує Дніпропетровщина – дивіться далі у випуску. У Дніпрі з нагоди свята поклали квіти до пам'ятника молодому Тарасу Шевченку, одному з борців за незалежність і свободу українського народу. Відзначити свято прийшли представники обласної та міської влади. Долучилась молодь і небайдужі містяни. З усіх пострадянських республік Україна ухвалила свій основний закон останньо. Над документом працювали майже 6 років і врешті в ніч на 28 червня 1996 року Верховна Рада ухвалила текст Конституції. Вона закріпила основні права, свободи та обов'язки українців, визнала найвищою цінністю людське життя, честь та гідність. Для нас це просто це традиція, це класика, це те, що не змінюється кожного року. На майже всі державні свята ми завжди там, де можна вшанувати, віддати шану, там, де можна подякувати. Це дійсно надважливий документ, який вказав ті напрямки, куди ми з вами всі ці роки рухаємось. І основне, що прописано в Конституції, що людина є честь, гідність, свобода – це найцінніше. 3270 гривень за екземпляр. В Україні випустили пам'ятну монету «25 років Конституції». На аверсі на матовому фоні пазла позолочений малий державний герб. Праворуч від нього номінал монети – 10 гривень. Вгорі напис «Україна», а внизу – рік карбування – 2021. На реверсі – дзеркальні солетні зображення, які уособлюють народ України і символізують, що кожен українець – частина одного цілого. Праворуч – малий державний герб та написи «Конституція». Україна. Монету випустили обмеженим накладом 25 тисяч екземплярів. З Україною в серці. У Дніпропетровському Держуніверситеті внутрішніх справ до 25-річчя Конституції влаштували святковий флешмоб. Елементи стройової підготовки, урочиста хода з прапорами, хореографія, співи та гра на музичних інструментах. Усе це вдало поєднали у виступі понад півсотні майбутніх поліціянтів. А ще курсанти органічно вплили до святкової акції «Почесну варту з карабінами». Завершило дійство привітання. Для мене подібні заходи – це символ. Символ того, що наш народ здатен об'єднатися заради спільної цілі. А щодо Дня Конституції, то для мене це ще одна згадка про те, що ми живемо у прогресивній, сучасній та правовій державі. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ відзначає це свято патріотичним флешмобом. Наші працівники, наші здобувачі вищої освіти, майбутні офіцери поліції, юристи, економісти, психологи, фахівці в галузі управління, міжнародних відносин сьогодні показали відверту демонстрацію того, що вони вірять в нашу державу, вони вірять в її майбутнє. На сторожі правопорядку та власного здоров'я. Викладач Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Кирило Недря написав та видав книжку. Вона про стресостійкість поліціянтів. У посібнику поради, як не напружуватися і залишатися в гармонії з собою. Автор наголошує, ці рекомендації стануть у пригоді не тільки правоохоронцям, а й будь-кому. Гортала книгу і знімальна група відкритого. Офіцер Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту, командир підрозділу та викладач. Нині Кирило Недря – завідувач кафедри гуманітарних дисциплін в Університеті внутрішніх справ, а поза роботою пише книжки. Його дебют – посібник про стресостійкість у роботі копа. Успішність поліцейського і успішність його кар'єри, вона напряму залежить від цих вмінь та навичок. Тому що всі ми маємо розуміти, що насправді поліція – це… Це не робота про рожеве, про яскраве і про приємне. Ні.
Наклад книги – понад 250 примірників. Порадами Кирила Недрі про стресостійкість користуються майбутні правоохоронці різних українських вишів. 18-річний Денис Жернаков про стрес у роботі говорить в майбутньому часі. Однак про його приборкання замислюються вже сьогодні. Поліцейський повинен бути стресостійким, тому що в своїй професії він буде часто зустрічатися зі стресом, якісь небезпечні ситуації, і суспільство повинно відчувати, що він спокійний, тому що це все передається людям. А от патрульний Михайло Горобцов не з чуток знає, скільки стресу в роботі копа. За 10 років служби в правоохоронних органах, каже, стрес на кожному кроці. Конфліктні ситуації, переслідування та стрілянина. Тому напрацював власний рецепт стресостійкості. Дуже важливо в роботі патрульного поліцейського стрес дозувати. Дозувати з помощью коллег первонаперво. То есть никогда не нужно стесняться там просить помощи. Важно понимать ресурсы собственного организма, собственного, скажем так, интеллекта. Это не тайна. Психологи наголошують, стати заручником стресу може будь-хто, незалежно від професії. Негаразди на роботі, у родині або стан здоров'я. Усе це позначається на людині. Головне, кажуть, не запускати стрес, а керувати ним. Це може бути і посттравматичний синдром, і там може бути емоціональне вигорання, і там може професіональне вигорання. Тобто дуже багато послідствий різних може бути, якщо не вміти управляти стресом. Тому дуже важливо чітко розуміти, как я могу справиться з ним, знати, які способи профілактики для мене найефективні, і щоб я могла пользоваться цими методами. І тоді будь-який стрес, практично будь-який стрес можна побороти. Тому автор книги про стресостійкість Кирило Недря переконаний, його книга стане в пригоді будь-кому, а не тільки поліціянтам. Тут є практичні поради, які використовують. Як це більш типові є, да, до професійної сфери діяльності поліцейського, але багато є матеріалу, який може в принципі там стати у нагоді людині будь-якої професії, да, і власне кажучи, будь-якого віку. Серед порад подолання стресу, прогулянки на свіжому повітрі, зміна діяльності та активний відпочинок. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий. Браконьєрам бій. Правоохоронці продовжують рейди водними об'єктами Дніпропетровщини. Під час нещодавнього інспектування спіймали зловмисників на Каховському водосховищі. Працівники водної поліції, представники управління авіації та поліції на воді перевірили понад 90 кілометрів водної території. В результаті понад 2 тисячі метрів сіток ракуловок і півкілометра жилкових сіток. Усіх спійманих раків поліціянти випустили у водойму. Нагадаємо, заборона на вилов раків діє в області до 10 липня. Камери в пожежній сигналізації. СБУ перекрила канал незаконного переміщення за кордон спецзасобів спостереження за громадянами. Незаконний бізнес організував мешканець Дніпропетровщини. Мініатюрні відеокамери він вмонтовував у побутові прилади. Готовий товар ділок продавав іноземним клієнтам, яких підшукував в інтернеті. Для переправлення замовлень контрабандист використовував сервіси міжнародного поштового зв'язку. Під час обшуку правоохоронці знайшли пристрої для прихованого нагляду, комп'ютери та засоби зв'язку. Зловмиснику вже повідомили про підозру, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Через спеціалізовані сайти ділок замовляв з однієї з азійських країн мініатюрні відеокамери. Одержану продукцію він переробляв в засоби прихованого нагляду, вмонтовані у побутові прилади. Для цього зловмисник облаштував у власному помешканні підпільну майстерню. Вода одна, а рішень безліч. У Дніпрі з'явився центр чистої води. Його гості мають унікальну можливість побачити технології, придбати найсучасніші комплекси водоочищення і навіть спробувати на смак H2O. На відкритті побували і мої колеги. Цього моменту у Дніпрі чекали не один тиждень, а може й рік. Другий магазин в Україні, друзі, під ваші обласки! Із 2017 року компанія «Аквадар» знайомить дніпрян з найсучаснішими рішеннями у галузі водоочистки і тим самим привчає до культури споживання води. І відкриття центру чистої води – це наступний крок до розвитку, кажуть фахівці. Я можу з гордістю сказати, що тут дійсно зібрані лінійки кращих фільтрів в світі. Це компанія PVT, Best Water Technology, австрійська компанія, ведучий бренд, який производить найбільш технологічне обладнання по водоочистці в світі. І компанія «Екософт» – це наш український
российский бренд, который экспортирует в 60 стран мира свою продукцию и является абсолютним лідером серед українських компаній в производстві водоочистки. На відкритті шоу-руму гостям представили останні новинки у системі водоочистки. Вони дозволяють вирішити будь-які потреби клієнта, пов'язані зі споживанням якісної води. Серед послуг «Аквадар» – проєктування комплексів водоочищення, продаж, монтаж, сервісне обслуговування і оренда станції очищення води під ключ. Унікальний фільтр механічної очистки компанії «ВВТ». Называется он «Ни капли мимо». Его уникальность в том, что не нужно перекрывать воду, вы его открываете. Действительно, вот видите, он под давлением, капли у меня не придалось. Ще один ексклюзивний пом'якшувач води представлений тільки в шоурумі. Справжній розумний дім у сфері водоочищення, стверджують спеціалісти. Он сам заказывает в сервисной службе соль без участия, скажем так, клиента, да? У него есть огромное количество функций, абсолютно беспроблемно справляется с любыми задачами, даже самыми тяжелыми водами. Коли справа стосується здоров'я, кажуть у компанії «Аквадар», клієнт дуже вибагливий і рідко прощає помилки. Тож певні, сьогоднішня подія – ще одна сходинка до того, щоб ринок водоочистки став більш технологічним і клієнтоорієнтованим. В тому, що ми транслюємо технології, ми транслюємо продукти, ми транслюємо підход в та каждый из таких магазинов. И по сути вы сейчас находитесь на территории завода, офиса «Экософт» и можете напрямую общаться с производителем. Я за то, чтобы люди пили воду как можно больше и как можно чище эта вода была. Я сегодня получила в подарок обратный осмос, то есть очиститель. Я честно скажу, что у меня такого не было. И я его обязательно поставлю и дам свой отзыв, потому что я считаю, что вода должна быть очень хорошего качества. Тогда будет меньше проблем у людей со здоровьем, с докторами, с аптеками и даже с ковидом в том числе. Центр чистої води знаходиться у середмісті Дніпра за адресою вулиця Михайла Грушевського, 5/7. Мар'яна Рісовська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Команда «Відкритого» вітає всіх українців із днем народження основного закону. Бажаємо, аби перед кожним з нас були відкриті всі дороги та горизонти, і аби кожен відчував свою значущість для країни. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим», бережіть себе і до зустрічі у вечірньому випуску новин.